Ladies and gentlemen, welcome to the next board. It's scheduled for 3 rounds World WC Light Heavyweight Division. And now, making his way to the cage, France fighter, Remi kilos. He has a record 1 board, 1 win.
So from Batumi, Roman Dolidze! Your referee, Vladimir Shimaru. Remi Delcampe з Франції і інший представник, ну, майже крузервейта, до 93 кілограмів, Роман Долідзе з Грузії. Така у нас наступна пара суперників на 3 сантиметри. Перепрошую, на 7 сантиметрів вищий грузинський файтер. Внутрішній лоу. Хороший початок, доволі традиційний для того, щоб відчути дистанцію. Хоча в попередньому двобої Віктору Матейко це не допомогло, тому що, ну, ні звідки прилетів ніби удар і відправив у нікуди. А зараз в аналогічній ситуації Делькам опиняється, пропустив він доволі жорстко, але зараз больовий на ногу, чи буде робити Долідзе. Принаймні намагається, пробує. Намагається, але поки що фіксації відповідної немає. Втім, є спроби, є відчуття, що може піти. Все, перемога Долідзе. Швидка, ефектна молодчинка. Ну, потішив, напевно, вболівальників. Роман Долідзе, Грузія. Друга перемога професіонала. Ladies and gentlemen, the winner of this board by heel hook in the 52nd round one, Roman! Ну, традиционно, после таких побед нельзя, наверное, не сказать несколько слов микрофонов. Ром, мы тебя поздравляем, во-первых. Ты по-русски ж понимаешь, да? А во-вторых, скажи, ожидал ли ты вообще такой быстрой расправы над французом на 50-й секунде? Прежде всего хочу поблагодарить всех. Для меня огромная честь выступать в Украине, потому что все первые шаги... Борьбой я познакомился в Украине. Огромное вам спасибо за поддержку. Не имеет значения, за сколько я выиграл, потому что разные бывают в боях. Я еще раз хотел поблагодарить соперника, который приехал, мою команду, Даниэла Уорина, ребят, которые за меня болеют, мои ученики, отца, который приехал в Грузию, Мамику. Родственников, маму, которая в Грузии ждет. И, конечно же, еще раз, самое главное, Украина, огромное спасибо за все. Гамарджоба! И слава Украине!